8:30 на годиннику, час новин на ЮА Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. Вітаю. Сьогодні, 10 квітня, Валентин Черненко вирушить з Житомира до Дубно Рівненської області. Чоловік вирушив 5 квітня із Києва. Його подорож триватиме півроку і довжиною у 5 тисяч кілометрів. Валентин розраховує потрапити до Книги рекордів України. Гроші на мандрівку збирав сам. Також допомагали спонсори. Йду з Києва до міста Лісабону, Португалії. Це маршрут, якщо в мене все вдасться, то хочу пройти через 10 країн європейських. Я планую собі довжину маршруту 5 тисяч кілометрів, але якщо я буду, в мене є срок, в який я маю вкластися, якщо я буду бачити, що я йду трохи повільно і не вкладаюся, то, можливо, маршрут буде скорочуватись. Думка виникла 3 роки тому, реалізувати вдалося лише за 3 роки. Виникла ідея перевірити, наскільки взагалі люди залежать зараз від транспорту і чи реально взагалі для пересічної людини без спеціальної підготовки пройти такий маршрут. Ми консультувалися з травматологом, плюс я проходив аналізи, кардіограму, тобто, щоб я... Чи в нормальному стані мій організм, я перевіряв. Взяв з собою намет, спальник, речі, які допоможуть переночувати, там, наприклад, в кемпінгу в Європі, або якщо буде ночівля, але не буде де лягти, то я зможу лягти прямо на підлозі, в мене все з собою для цього є. Взяв деякі речі змінні, щоб переодягтися з одягу. Засоби гігієни, медикаменти. Взяв з собою бігемотика, його моя доця мені вручила. Сказала, щоб татко гарно себе поводив у Європі, він має за мною доглядати. Мене ніхто не підвозить. Ну, по-перше, це моя мета перевірити. Тобто, навіть якщо мені запропонують, я відмовлюся. Тому що це не має сенсу, якщо я буду під'їжджати на автомобілі просто. А по-друге, ми намагаємося встановити рекорд України. Бюджет максимальний, в який хочемо вкластися на все про все, 5 тисяч євро на півроку. О 17:30 Валентин Черненко прийшов до Житомира. Дійшов до Житомира з Києва за 5 днів. Прийшов 140 кілометрів. Сьогодні я ночую в Житомирі, а завтра зранку йду і через 2 тижні зупинка Львів. Рух – це життя. Команди Державної служби з надзвичайних ситуацій з 11 областей України виборюватимуть право бути першими у фінальній частині чемпіонату ДСНС України з футзалу. Чемпіонат проходитиме у спортивному комплексі фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» 10 та 11 квітня. Змагання проводитимуться у 2 етапи. Перший – це сьогодні, це будуть матчі в підгрупах, а завтра вже це будуть ігри за 1-3 місця, тобто призові місця. Загалом чемпіонат футзалу серед підрозділів ДСНС України проводиться вже вп'яте. Тричі чемпіонами ставали представники Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Останній же раз перемогли херсонські рятувальники. Саме наші житомирські рятувальники сьогодні першими розпочнуть відбіркову групу ігор із команди, з командою, яка їм дістанеться у суперники після жеребкування. На цю годину це все. Далі інформація від синоптиків. День у Житомирі та області буде хмарно з короткочасними опадами. Вітер південно-східний – до 2 метрів за секунду. Температура повітря – від 9 до 13 градусів з позначкою «плюс». Зараз у Житомирі – +9. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось о 13:30.